Режисерів, операторів та інших фахівців кіноіндустрії і телебачення готуватимуть відтепер у Закарпатті. Нову спеціальність аудіовізуальне мистецтво та виробництво відкрили вперше в Ужгородському інституті культури і мистецтв. У закладі вже стартував набір як на нову спеціальність для абітурієнтів після 9 класу, так і на всі решта у рамках вступної кампанії 2022-2023. Та в мене сестра тут учиться, мені подобається цей заклад. Вже вчителя тут знайомі є. Свідоцтво з середньої школи, додаток з музичної школи свідоцтво. Хочу зареєструватися в особистий кабінет. У допомогу абітурієнтам – приймальна комісія. Викладачі консультують, який пакет документів потрібно зібрати, як заповнити заяви, пройти реєстрацію у електронних кабінетах та вирішують решту організаційних питань щодо вступу. Проводиться консультація абітурієнтів. Дітки можуть прийти до нас, приходять, і багато приходять з усіх районів Закарпатської області і навіть інших областей. І тут наші викладачі кожен день чергують і надають консультації з приводу вступу у наш навчальний заклад по всіх спеціальностях, які лише є в нашому інституті. Це і сценічне мистецтво, інформаційно-бібліотечна та архівна справа, хореографія, музичне мистецтво, менеджмент соціокультурної діяльності. Ну і також проводять консультації, звісно, по бакалаврату Ужгородського інституту культури і мистецтв, а також по магістратурі. На нову спеціальність щойно отримали ліцензію, забезпечили кваліфікованими кадрами та обладнали спеціалізовані аудиторії. Подбали також і про технічне забезпечення. Це надзвичайно велика подія як для Ужгородського інституту культури і мистецтв, так і для цілого краю взагалом. Тобто ця спеціальність є надзвичайно перспективна, цікава і дійсно дуже багато дітей цікавляться та хочуть поступати на цю нову спеціальність. На даний момент у нас є присутня досить таки доволі хороша техніка. Ми хочемо навчити дітей, по-перше, користуватися нею, знімати хороші кадри, ракурси і так далі. Тобто робити відеозйомку на різних технічних приладах, починаючи від мобільного телефону до професійної камери. Другий етап – це монтаж самої відеозйомки. Ми навчимо студентів працювати в різних редакторах відеофайлів, тобто преподнести готовий варіант для глядача. Ми маємо дуже хороший фотоапарат, за допомогою якого ми робимо хороші світлини наших різних проєктів, мероприємств. І основною ціллю буде так само навчити наших майбутніх абітурієнтів, студентів працювати з ним, починаючи від налаштування до хороших професійних кадрів, потім обробка їх на комп'ютері. Найкращі навчатимуться безкоштовно, за регіональні кошти. Для цього треба подати мотиваційний лист, аби переконати приймальну комісію, чому саме ви маєте отримати це місце. Реєстрація у електронні кабінети вже стартувала як на денну, так і на заочну форми навчання. Випускники 9 класів, творча молодь Закарпаття, яка мріє працювати в галузі кіноіндустрії, телебачення, має тепер можливість на Закарпатті здобути фахову передвищу освіту. Реєстрація електронних кабінетів вже почалася. В липні місяці можна подавати заяви. І творчі конкурси будуть в середині липня. І детальний розклад буде на нашому сайті через декілька днів. Плануємо набрати дві групки, одну на контракт, а одну за кошти регіонального замовлення. Цього року набираємо на фаху передвищу освіту після 9 класу, а далі, якщо дозволить нам матеріально-технічна база, якщо буде можливість її покращити, будемо ліцензувати цю спеціальність на освітньому рівні бакалавра. Ми про це мріємо і дуже хочемо, але мусимо почати із фаху молодшого бакалавра, тобто на рівні коледжу. А далі будемо старатися робити все для того, щоб випускники 11 класу могли також вступити до нас і отримати вищу освіту за освітнім рівнем бакалавра. Талановита молодь відтепер матиме можливість навчатися у одному з найкращих вишів краю, здобувати затребувану спеціальність у сфері аудіовізуального мистецтва та розвиватися на теренах і на благо рідного Закарпаття.